вас, ми у Хмельницькій філармонії. За декілька хвилин тут розпочнеться концерт колективу, який прославляв нашу країну більш ніж у 80 країнах світу. На виступах цього легендарного колективу у свій час побували Сальвадор Далі, Елізабет Тейлор, президент Монако та навіть Єлизавета ІІ. Сьогодні національний ансамбль Павла Вірського у Хмельницькому. І це симпатичні новини. Ходімо знайомитись. Познайомились із творчістю ансамблю. Я перший раз на їх концерті дуже мріяла потрапити, а так взагалі я слідкувала за цим національним колективом із телебачення. І, звісно, хочу побачити вживу цей вищий рівень танцю. Як ви гадаєте, в чому головний секрет цього ансамблю, що він впродовж стількох років є популярним і не лише в Україні, але й за кордоном? Танок український, культуру і, звісно, що неперевершена майстерність, ця дуже потрібна не тільки громадянам України, але й за кордоном. Бачити український танок, гапак, різні танці українського народу. Мій колектив називається «Веснянка». У нас там приблизно десь 150 людей. Ми їздимо на різні фестивалі за кордон та по Україні. Чому обрала саме український танець? Як ти довго займаєшся? Я займаюся вже десь 3 роки. Мені сподобалося, як танцюють в народних костюмах. Чому головний секрет успіху українського танцю? Чим він тобі найбільше подобається? Яскраві, гарні костюми, запрошують на різні фестивалі. По-перше, я бачу вас квітами. Я так розумію, що ви дійсно є шанувальником цього ансамблю. Розкажіть, чим він вам подобається? Мені подобається тим, що в мене менша внучка Анічка теж танцює в Веснянці, в Хмельницькому. І тому мені дуже це близько і цікаво, і тому я люблю дивитися цей колектив. А як ви гадаєте, в чому секрет цього ансамблю, що він впродовж стількох років дійсно є популярним та відомим? Я так думаю, напевно, в професіоналізмі. Ви б хотіли, щоб ваша онука, можливо... Дуже. Я мрію, що вона, коли закінчить навчання, і дай Бог, що вона поступила в цей колектив. І ви вже будете нести квіти, власне, їй на концерті у Хмельницькому. Так. Вас вітає Поділля. Як ваш настрій? За годину вже розпочнеться концерт. З чого розпочався сьогоднішній ваш день? Як завжди, з кави. Я люблю каву. Еспресо без цукру, подвійний навіть було. Розкажіть загалом про ваш тур, який вже розпочався. Він активно продовжується. Завтра ви вже, сьогодні в нас, завтра вже в Тернополі. З чого складається гастрольний тур? Скільки міст ви маєте відвідати і коли він завершується? Вчора ми були в Вінниці, сьогодні ми у вас. Завтра ми Тернопіль. Потім у нас день переїзду до Ужгорода, на наступний день концерт в Ужгороді, на наступний день у нас концерт в Івано-Франківську і на наступний в Рівному. З Рівного ми повертаємося в Київ, на наступний день ми виїжджаємо до Білої Церкви, повертаємося знов-таки в Київ, потім виїжджаємо до Львова, даємо концерт у Львові. І знову повертаємось в Київ, і з Києва виїжджаємо, заключний концерт у нас буде в Чернігові. Загалом ви багато виступаєте за кордоном, навіть, можливо, 50-50, можливо, часом і більше за кордоном, так, тому що вас там неабияк люблять. Понад 80 країн відвідав ансамбль Павла Вірського. Приймають всюди по-різному, але всюди славно.
навіть якщо порівнювати міста в Україні, глядач всюди різний, але всюди захоплюється, всім подобається, ми бачимо вирази обличчя і глядачів, і їхню реакцію. Я б не сказав, що вона може чимось різнитися від реакції закордонних глядачів. Просто тут, скажімо так, тут все рідніше. Про Україну, ну, не в дуже хорошому ключі, так, зі станом на сході дізнався весь світ. Чи змінилося якось ставлення більше впізнаваності українського танцю і самої України? В зв'язку з проблемою, яка в нас сталася, так, з анексією Криму, з проблемою, яка є зараз на сході України, нас, до речі, вже багато хто, ну, знов-таки, це інформаційний простір, і нас уже ніхто не плутає з росіянами. А чи наважувались вас за ці 5 років запрошувати до Росії? Я думаю, що це безглуздо. Так що... Ніхто не ризикував? Та ні. Ну, це було би смішно. Майстерність народного українського танцю ходять легенди, що все-таки секрет заключається в дисципліні, в такій жорсткій дисципліні. Кажуть, що аби відрепетирувати поклін, ансамблю часом йдуть години. Скільки переважно часу потрібно, аби поставити одну хоча б постановку, і скільки артисти мають репетицій переважно? Ну, репетиції у нас щодня, якщо нема концертів, субота, неділя, лише вихідний. От репетиції у нас з 10-ї. Плюс-мінус до 16.30. Відбувається репетиція, як ви кажете, навіть той самий уклін. Це все залежить від того, коли керівник бачить, наскільки це точно і вивірено. А на рахунок того, що це ходять цілі легенди, що настільки має бути витончено і так далі, тому подібне, я думаю, що це не тільки в українській хореографії і не тільки в хореографії. І це в будь-якому колективі. Художньому, творчому, будь це театр, будь це симфонічний оркестр. Якщо не працюють над вдосконаленням, над штрихами, як кажуть, нюансами, то всіх поєднує робота в будь-якому випадку, навіть дитячі колективи. В будь-якому випадку це робота. Ансамблю імені Павла Вірського також є і комедійні номери, де неабияк важлива акторська майстерність артистів. Чи навчаються вони артистизму окремо якось? Ні, окремо у нас не навчаються. Для цього є репетитори, для цього є художній керівник, який, наприклад, може побачити, що ця людина... Хтось такий тіпаш, більш харизматичний. Оцей тіпаш, наприклад. Ні, не обов'язково харизматичний, ролі ж різні. І не обов'язково це може бути і комедійний танок, так, може бути серйозний. Це вже, скажімо так, люди, які бачать, що от треба його, як то кажуть, піднатаскати. От, пробують. У нас в Хмельницькому також вистачає таких знаних колективів українського народного танцю, де є таке підростаюче молоде покоління. І, звичайно, їх цікавить питання, наскільки часто у вас бувають вакантні місця, чи вони взагалі бувають, і як проходить конкурс у відбір у ваш ансамбль? Все надзвичайно просто. Якщо звільняються якісь місця, офіційно викладається на сайті нашого колективу, що які вакантні є посади. Там, чи це артист оркестру, чи це артист балету, там, чи чоловіча, чи жіноча трупа. Тобто все прозоро, абсолютно. Там пишеться, якого це дня, якого числа, який місяць. Приходять, хто бажає, їх дивиться комісія, знов-таки незалежно. І якщо ця людина дійсно себе проявлює, або вони бачать, що вона перспективна, вона попадає в колектив. Знов-таки, в нас контрактна система, тобто вже з тобою вкладають контракт, підписують там, чи на півроку, чи на рік. Наймолодший представник ансамблю в балеті.
Це складне запитання, тому що у нас колектив величезний. Я скажу так, що зараз не буду говорити точно, але бувало таке, що і в 16 років починали танцювати уже. Тобто, якщо людина закінчила студію, наприклад, або ще тільки вчиться, навчається в студії, і якщо керівник бачить, що так, це дитина підходить. Тобто не обов'язково підходить мати диплом там вищого навчального закладу? Ні. В 23-22 роки? Ні. Хореографія – такий вид мистецтва, на мою думку, я взагалі, якщо чесно, не розумію. Це вже було давненько, що артист балету, там, якщо буде мати вищу освіту, то в нього буде вища категорія. Це трошки смішно. Ну, так вони вирішили наверху. Можливо, я чогось не розумію. Артист балету є артист балету. І категорію йому треба присвоювати від того, як він себе вказує на сцені, чого він дійсно вартий. У мене може бути три вищих освіти, та, але це не означає, що я можу класно танцювати. Будь-який артист, митець, письменник приблизно розуміє психотип свого глядача, свого шанувальника. На вашу думку, хто сьогодні переважно прийде на концерт ансамблю? Переважно приходять ті люди, які займаються хореографією, які знані в хореографії, і ті люди, які вже одного разу були, скажімо так. Тому що багато з моїх знайомих, коли я їх запрошував навіть в тому самому Києві, що чи хочете ви відвідати концерт. Тобто, на жаль, бренд Вірський не настільки розкручений, таке модне слово, не настільки прорекламований в суспільстві, тобто, щоб воно було на слуху. Тобто, люди мистецтва його знають. А як ви думаєте, в чому проблема? Та це не проблема, це, я би сказав так, це має бути, на мою думку, має бути політика державна. Всі знають прекрасно, нічого особистого, це просто бізнес, так? Чим більше реклами, тим краще товар продається. І деколи навіть сумнівної якості. Так що, це все гроші, всі прекрасно розуміють. Це все гроші. Та сама реклама і так далі, тому подібне. Ну, ми дякуємо нашим прихильникам, що вони є, що вони знають про наш колектив. І ми виступаємо при повних залах. Це саме головне. Україну, як сонце любіть. Красу України Подолля. Я сам подолянин, я недалечко народився, місто Хмельник, Вінницька область. Навчався в Кам'янці, Подільському училищі культури. Я люблю всі регіони. Ну, а скажімо так, а ми майже земляки. Так що я бажаю просто вам приємних вражень, не тільки від нашого концерту, а і взагалі від життя. Я сподіваюся, що ми, наша держава, наші діти і наші внуки, ми нарешті розцвітемо не тільки в посмішках, а й в житті, і на весь світ.